Біля музею історії запорозького козацтва на території національного заповідника Хортиця, де працював кіборг та історик В'ячеслав Зайцев, планують встановити меморіальний комплекс на його честь. Ідею запропонували співробітники заповідника, каже завідувач відділу науково-просвітницької роботи Сергій Дударенко. Нині триває збір коштів. Ми хочемо, щоб це було не щось не банальне, щоб воно дійсно розкривало сутність Славка як людини, якій була небайдужа не тільки історія рідного міста, але й історія України як такої. Коли ми назбираємо певну кількість грошей, ми, мабуть, скоріш за все, або оголосимо конкурс, або знайдемо проєктантів і оберемо найкращий проєкт. У національному заповіднику Хортиця В'ячеслав Зайцев працював з 2010 року. Екскурсоводом займався археологічною, науковою та інформаційною діяльністю, згадує Сергій Дударенко. Доброго дня, шановні глядачі, в ефірі національний заповідник Хортиця, і я Зайцев В'ячеслав. Ми знаходимося в Запорозькій Січі, і сьогодні ми поговоримо про будинок Кошового отамана. Ми втратили людину, яка надихала. Славік – така людина, що він міг розповісти всім про все і завжди. Це дійсно людина абсолютно широких поглядів, людина з колосальним багажем знань, і ці знання він постійно впитував. Це останнє місце, де працював Славік у відділі археології. Саме тут за останній рік перед його загибелью було започатковано декілька проєктів цікавих, зокрема проєкт з підводної археології. І ми сподіваємося, що після війни ми продовжимо ті справи, які започаткував Славко. В 2014-му В'ячеслав Зайцев став на захист країни, брав участь у боях за Дебальцеве, Донецький аеропорт та пройшов Південний котел. Після, вже у рідному Запоріжжі, В'ячеслав боровся за права атовців та розпочав політичну кар'єру. Був депутатом Запорізької міської ради. Все, що робив Славік як депутат, я в нього вчуся досі, тому що Славік працював дійсно для людей. Коли розпочалася повномасштабна війна, кіборг знову пішов на фронт. Воював на Запорізькому і Донецькому напрямках, каже його друг Андрій Хімічев. Він був патріотом своєї країни, і він інакше, як його, я й не представляю інакше, як би він зміг поступити. Тому він в той же день, 24 лютого, він пішов у військомат. Він спочатку був в 55-й бригаді, а потім перевівся в окремий стрілецький батальйон. Командир відділення розвідки. Нагадаємо, загинув В'ячеслав Зайцев торік 5 жовтня під час виконання бойового завдання під Бахмутом. Через тиждень після його смерті на сесії Запорізької міської ради депутати ухвалили рішення про перейменування вулиці Лермонтова у Запоріжжі на його честь. У нього завжди були великі плани. Славко людина така була енергійна. Дуже. Жоден телефонний номер будь-якого побратима, якого я знаю, 14-го року, в мене в телефонній книзі не витиряється. У мене а, не підіймається рука, б, я не один такий. І ти розумієш, що цей номер ніколи не відповість та людина, яка там записана. Але таким чином ми підкреслюємо, що ми їх сприймаємо як живих, що ми про них пам'ятаємо, і допоки ми пам'ятаємо, вони живі. І ви, байструки, катів оцотонілих, не забувайте виродки ніде. Народ мій є в його гарячих жилах. Козацька кров вирує. І гуде. Дар'я Пасічник, Данило Войтовський, Суспільне новини, Запоріжжя.